Генерал НАТО у відставці – новий президент Чехії. Перемогу у другому турі виборів здобув Петр Павел. За даними підрахунку, на 87% дільниць Павла підтримали 57% виборців, а за його опонента Анджея Бабіша проголосували трохи більше 43%. Петра Павла вже привітав прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала, а суперник Бабіш визнав свою поразку і також привітав новообраного майбутнього главу держави. Петр Павел, ліберал, проєвропейських поглядів, цілковито підтримує Україну в її боротьбі з Росією, виступає за подальшу військову допомогу українській армії. Його опонент має протилежні погляди. Хоча посада президента Чехії переважно церемоніальна, глава держави має низку повноважень. Він затверджує прем'єр-міністра, а також керівників Центробанку і Конституційного суду і впливає на зовнішню політику. Хочу подякувати не лише тим, хто віддав свій голос за мою кандидатуру, а й тим, хто за мене не голосував, а взагалі прийшов на дільницю. Бо це ознака того, що ви дбаєте про демократію і про те, що відбувається в нашій державі. Я розумію розчарування тих, чий кандидат не здобув перемоги. Але, на мою думку, в цій країні немає виборців, які програють чи виграють. Виграють цінності. Це правда, честь, повага і скромність.